9 в Україні. На Інтері новини. Я Олександр Просяник. Доброго ранку. Один український військовий поранений напередодні на Донбасі. Протягом минулої доби бойовики 5 разів обстріляли позиції об'єднаних сил. Під вогнем опинилися захисники Кримського і Широкиного. Там із заборонених Мінськом великокаліберних мінометів окупанти випустили 30 мін. А поблизу Верхньоторецького російські найманці атакували з гранатометів, великокаліберних кулеметів і іншої стрілецької зброї. Докладніше про ситуацію на передовій Ігор Левинок. Перефразовуючи літературного класика, армійці кажуть, ті, хто прагне до миру, припиняють стріляти. А що ми бачимо тут? Бойовики застосували надпотужну зброю. Про її властивості говорять ось ці глибочезні вирви, перемелений ліс і ці уламки, один з яких тільки важить кілограм, а може півтора. Околиці Авдіївки наслідки обстрілу вражають. За уламками та нерозірваними снарядами, які прилетіли з боку Донецька, військові визначили, ворог застосував реактивну систему залпового вогню калібром 217 міліметрів. Конкретно від цього снаряду я сумніваюся, що спасе щось. Один такий снаряд до 40 кілограмів завважки обстріляли саме перед самітом Нормандської четвірки. Не чіпали ми їх абсолютно, у нас перемир'я. Мы огонь даже в ответ не ведем, не отвечаем на данный момент. Терпим. І донині найманці не вгамувалися. Час від часу з того боку чутно кулеметні черги, працюють гранатомети. Часто пристрілюють стрілковим, також кидають воги, працюють АГСом, пристрілюються. От недавно теж були простріли, так що я думаю, краще зайти зараз. Потому что неизвестно, прилетит, не прилетит. Да, как раз вот четко видим их не бруствер. Какой миру может быть? Они не хотят этого. Бійці кажуть, триває виснажлива окопна війна, яку на паперах часто називають перемир'ям. Утім, прагнення до миру з боку супротивника бійці не помічають. Якщо б вони стремились к миру, не стріляли б так много. До того ж, нерідко з ворожого боку бійці чують гуркіт важкої техніки, а її, згідно з домовленостями, тут взагалі не має бути. Так, да, кілька днів буквально от було слышно назад. Вони то ли прогрівають, то ли просто катаються, дають зрозуміти, що у них є щось тут стоїть, таке, що може рано чи пізно ударити по нам. З Донецької області Ігор Левинок, Богдан Савруцький, Валерій Соловчук. Новини, телеканал «Інтер». 3 людини загинули і 15 постраждали в аварії на Чернігівщині. Вночі біля села Мости Бахмутського району зіткнулися вантажівка і пасажирський автобус, що прямував із Херсона до Москви. Усіх травмованих ушпиталили, повідомили в Держслужбі з надзвичайних ситуацій. Причини ДТП зараз встановлюють слідчі. На хабарі у 150 тисяч гривень погоріли 2 посадовців у столиці. Один із керівників управління Міністерства культури, молоді і спорту вимагав від підприємця 100 тисяч гривень. Здирника схопили під час отримання цих грошей. Цього дня правоохоронці затримали і працівника Держслужби морського та річкового транспорту України. За понад 50 тисяч гривень чиновник обіцяв видати дозвіл на керування водними видами транспорту. Критична ситуація у медичному дитячому центрі у Львові. Для лікування онкохворих дітей бракує найнеобхіднішого – катетерів, систем, фізрозчинів та медпрепаратів. Чому так сталося, дізнавалися наші кореспонденти. Щороку в західноукраїнському дитячому центрі лікують до сотні онкохворих дітей. Медпрепарати та дороговартісні витратні матеріали – усе безоплатно. Від березня тут лікується 10-річний Остап Костів. У хлопця – гостра лейкемія. За цей час Остап переніс 6 блоків високодозної хіміотерапії. І всі препарати, катетер підшивний, наприклад, який досить дорогий. І хімія, ну десь разу купити, ми ще можемо собі дозволити, а от постійно всі препарати купити, то є досить дорого. За такий курс лікування, як ми, в високій групі ризику знаходимося, то я так думаю, що то б затягнулося більше як до 100 тисяч гривень. Медикам бракує майже 3000 флаконів фізрозчину, 500 систем та вшиваних катетерів. На все потрібно понад 100 тисяч гривень. Про критичну ситуацію написали волонтери. Зізнаються, це вперше за останні кілька років їм доводиться збирати гроші на витратні матеріали для лікарні.
Минулий, позаминулий рік ми найбільше були зосереджені там на зборі коштів, наприклад, на дороге сучасне обладнання. Ну, зараз, на жаль, не можна капати ліки дитині, якщо немає банальної системи для переливання. Препаратів та матеріалів у центрі бракує через зростання кількості онкохворих дітей, пояснює головний лікар. До того ж, мали місце перебої з постачанням. Ми маємо поставки всяких розхідних матеріалів і медикаментів з централізованих поставок, але за 19 рік ми їх ще не отримали. Тобто ми працюємо на запасах 17-18 року. Системи, катетери та фізрозчини будуть, запевняють у Департаменті охорони здоров'я Львівської адміністрації. Утім, коли саме, прогнозувати не беруться. Препарати в нас дуже складна система закупівель загалом. Якщо говорити про обласні кошти, то оголошені торги будуть. І буквально в перші дні 2020 року зараз живуть на цих перехідних запасах. Тому важливо ще мати не тільки там до 30 грудня чи 31-го, але й на січень місяць цей перехідний залишок. Проте волонтери побоюються, що із січня почнуться перебої з постачанням препаратів, а щоб владнати цю проблему, потрібні чималі суми, які швидко не збереш. Галина Якушко, Христина Гашенко, Юрій Голубінка, телеканал Інтер, Львів. У Мукачеві військові та ветерани вже кілька років чекають на власне житло. Людям обіцяли, що цьогоріч дім на 41 квартиру добудують. Та, як виявилося, радіти ще зарано. Чому, дізнавалася Мар'яна Марта. Мабуть, ця. Проходь. Військовий Андрій Сінельник показує двокімнатну квартиру в Мукачеві. Це житло – мрія його сім'ї. Чоловік – уродженець Полтави, служить на Закарпатті, воював у АТО. Має двох дітей і вже 20 років живе в орендованому помешканні. Чекає своєї черги на власне житло. Коли у 2008-му Міноборони розпочало будівництво багатоповерхівки для військовослужбовців, він був одним із претендентів на поселення. Або дитяча кімната, да, або, наприклад, спальня. Будинок мали здати в експлуатацію ще 8 років тому. Та через брак фінансування роботи затягнулися. Цього року будівництво відновили. У січні цього року в Міноборони ухвалили рішення провести експеримент. Ті помешкання, які планували дати військовим Мукачевського гарнізону на постійне проживання, закріпити за посадами. Це означає, що квартири отримають тільки чинні військовослужбовці і тільки на час перебування на посадах. Вікторія Калужна не знаходить собі місця. Її чоловік зараз на Донбасі, а вона з трьома дітьми живе у службовому гуртожитку. Після повернення її чоловік має вийти на пенсію. Це означає, що сім'ї доведеться виселитися. Він прослужив 26 років в армії і дуже сподівався, що він отримає квартиру. Якщо він зараз буде виходити на пенсію, він не має проживати, не має права проживати в таких квартирах. Стає питання, де ми будемо проживати з дітьми. Розчаровані військові вже написали звернення до президента і в Міністерство оборони. Сподіваються, що їх почують. Я не вибирав город Мукачево, мене сюди направили. Іди служи. Прийшов, служу. Уволився по стану здоров'я. Де моя квартира? Дяденька в Києві, у тебе є квартира, в якій ти живеш і твоя сім'я? А у мене ні. Я должен скитатися. Дайте нам наші квартири, хватит проводити над нами експерименти. Військові кажуть, боронити країну буде значно спокійніше, коли вони знатимуть, що їхні сім'ї не опиняться на вулиці. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, телеканал Інтер, Закарпатська область. Джаз і класика для мешканців Сиротинця. На Харківщині музиканти влаштували концерт для дітей з інвалідністю. Кажуть, мистецтво – найкращий спосіб відчути у собі снагу і впевненість. На виступі побувала Світлана Шакера. Вихованці Богодухівського дитячого будинку готуються до новорічних свят. Ось це я робила роботу сама лично. Дуже милий вийшовся поросенок. У цьому інтернаті живуть діти з вадами розумового та фізичного розвитку. Наймолодшому – 4, старшим – за 20. Дехто навіть не може самостійно пересуватися. Батьки від таких дітей часто відмовляються. Самовідданою працею педагоги ставлять вихованців на ноги. Вони вже у нас говорять. От, вміють ділитися своїми впечатленнями. Потім навчають звичайних побутових умінь. Ось дівчата вже самі печуть ватрушки на новій кухні. Яєчка, соль, цукор, тісто і дрожжевое тісто, щоб
наше тесто было пухленькое и мягенькое. У них самая лучшая кухня, значит, самый лучший дом. І їх самооцінка дуже виросла. Цьогоріч у гості до дітлахів запросили молодіжний симфонічний оркестр у програмі «Джаз і твори Моцарта». Щоб діти відчули, звідки і як народжуються звуки, їм пропонують акомпонувати музикантам. А далі довіряють альти і віолончель. От ти взяла смичок, і зараз ми з тобою спробуємо провести по струнам. Да. Молодець, у тебе дуже добре виходить. Хорошо, нормально. Дуже подобається. За тиждень музиканти заграють на благодійному концерті «Класична феєрія». У заході візьмуть участь і поважні гості з-за кордону. Паризький диригент Кирило Карабіц, який грав для англійської королеви, і американська скрипачка Елізабет Піткерн зі червоною скрипкою «Страдіварі». На зібрані кошти оркестранти придбають для будинку-інтернату мобільні пересувні ванни на допомогу дітям, які не можуть ходити. Світлана Шикера, Олександр Яновський. Новини телеканал Інтер, Харківська область. Пірати викрали екіпаж нафтового танкеру біля західного узбережжя Африки. Бандити атакували торговельне судно британської компанії і полонили 20 членів команди. Це громадяни Нігерії та Індії. Одного моряка залишили керувати кораблем. Останнім часом напади піратів у Гвінейській затоці почастішали. Минулого тижня біля узбережжя Нігерії розбійники викрали 19 моряків з іншого танкера. Потужні повені на півдні Франції. У департаменті Ланди через падіння дерев загинула одна людина. І ще п'ятеро постраждали. Близько 600 осіб евакуйовані. Вода у місцевій річці піднялася майже на 5,5 метрів. Кількадесят будинків затопило. Близько 60 тисяч обійсть залишилися без електрики. А в Австралії 12-річний хлопчик утік від лісової пожежі автомобілем. Його батько і старший брат пішли допомагати вогнеборцям. Коли підліток побачив, що полум'я підбирається до будинку, схопив свого собаку, сів за кермо машини і рушив якнайдалі від небезпеки. За кілька годин дитину знайшли рятувальники. Рекордні лісові пожежі вирують на зеленому континенті вже понад 2 місяці. Ситуацію погіршує аномальна спека та сильні суховії. Правда, але не вся. Грету Тунберг, екоактивістку і людину року, за версією американського журналу «Тайм», упіймали на брехні представники німецької залізниці. Більше про це розкаже Тетяна Логунова. Світлину, через яку здійнявся галас, Грета Тунберг опублікувала в соцмережах особисто. На знімку екоактивістка сидить на підлозі в тамбурі німецького потяга, поряд купа валіз. Подорожую переповненими поїздами Німеччиною, нарешті їду додому, прокоментувала фото Тунберг. Користувачі співчували дівчині і критикували німецьку залізницю, аж поки представники Deutsche Bahn не відповіли Греті. Вони подякували екоактивістці за подорож потягом і додали таке. Було б краще, якби ти додатково повідомила, як привітно і компетентно тебе обслуговувала наша команда у вагоні першого класу, де ти сиділа. Після цього виправдовуватися довелося вже Греті. Вона повідомила, що у тамбурі їхала недовго, потім справді пересіла в комфортний вагон. І взагалі повні потяги – це добре, адже якщо люди обирають замість літаків залізницю, вони теж долучаються до захисту клімату. Таке пояснення, втім, задовольнило не всіх. Подорож Грети сьогодні обговорюють і ЗМІ, і політики. Запитують, чому Грета сказала правду та не всю. Навіщо займалася інсценуванням і таким чином підірвала до себе довіру. Потягами Тунберг, яка відмовилася від перельотів з екологічних міркувань, повертається додому з Мадрида. Там вона брала участь у конференції ООН з питань клімату і вже традиційно виступила з різкою промовою. Нам треба збалансувати оптимізм і обурення. Оптимізм потрібен, щоб продовжувати нашу діяльність і не здаватися, а обурення, щоб вийти із зони комфорту. Упевнена, якщо люди почують, що обговорюють на цих конференціях, вони розгніваються. Тому потрібен ще й баланс. Конференція ООН з питань клімату, яка тривала рекордні 2 тижні, завершилася в неділю. Без особливих результатів. Учасники домовилися докладати більше зусиль для реалізації Паризької кліматичної угоди. Але конкретних зобов'язань у підсумковому документі не прописали. Тетяна Логунова, Павло Лисенко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
із турецького Хасан-Кейфа перенесли історичну мечеть 15 століття. Це вже восьма і остання архітектурна пам'ятка, яку вивезли з міста. У провінції хочуть запустити гідроелектростанцію, під потреби якої створюють водосховище, а воно може підтопити святиню. Храм розділили на 4 частини і переправляють на гігантських тягачах. Евакуйовані з міста пам'ятки збирають у спеціально створеному культурному парку Хасан-Кейф. До узбережжя бразильського штату Сан-Паулу прибув Санта-Клаус. Та не на оленях, а осідлавши хвилю. Місцевий житель уже кілька років поспіль влаштовує різдвяну казку на пляжі. Як на це реагують люди, дивіться в нашому сюжеті. Одягнув костюм Санта-Клауса, поправив сиву бороду і пішов підкорювати хвилі на одному з пляжів штату Сан-Паулу в Бразилії. Різдвяний заплив виконав місцевий інструктор із серфінгу, підприємець Карлос Баїя. Його ваблять невеликі хвилі, звичні для регіону цієї пори, а можливість подарувати дітлахам святковий настрій. Це справді весело, розумієте? Люди ще вірять у Санта-Клауса. Віра не зникла навіть серед дорослих. Діти граються зі мною, хапають за бороду, фотографуються. Дехто з дорослих спочатку скептично ставився до моєї витівки, але потім згадали, що свято таке має бути. Різдвяні запливи Карлос виконує вже кілька років поспіль. Серфер каже, спочатку люди поглядали на нього як на дивака. Згодом його костюмована вистава припала малечі до душі, та й дорослі не стримують захвату. Особливо Санту на дошці тішить, коли після запливу до нього підходять захоплені глядачі. Хтось, щоб отримати пораду із серфінгу, а хтось, щоб зробити селфі з мокрим Сантою. Карлос зізнається, попри цікавий перформанс, такі запливи небезпечні для життя. Серфінг – моє покликання. Я дуже люблю цю справу, особливо бачити захоплені очі дітей. Утім, цей костюм занадто важкий. Це небезпечно запливати в океан в такій кількості одягу. Ти можеш просто не випирнути з-під хвилі. Карлос через свої незвичні вистави на хвилях став місцевою зіркою і свою популярність використовує задля доброчинності. Частину зібраних коштів з продажу його фірмових дощок віддає на різдвяні подарунки для дітей з малозабезпечених сімей. Тарас Пилипець, новини, телеканал Інтер. Голівуд заполонили дроїди та джедаї. Фанати «Зоряних війн» з усього світу з'їхалися до Каліфорнії, щоб потрапити на прем'єру фінального епізоду культової саги «Скайвокер. Сходження». У костюмах та обладунках улюблених героїв вони юрмляться біля кінотеатру, куди на допрем'єрний показ прибули актори і автори кіноепопеї. Світова прем'єра стрічки відбудеться у четвер. За задумом творців, це остання картина, що розповідає про зоряні пригоди сім'ї Скайвокерів. Як розвиватимуться події, дивіться вже в випуску о півдні. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.